Ласкаво прошу до мікон заліза. Загалом мені дуже не подобається робити відео, де я цілеспрямовано мотивую людей не купувати якийсь продукт або не підтримувати якогось виробника. Але, на жаль, трапилося так, що є один китайський виробник, який виробляє китайські X99 плати дуже поганої якості, і ці плати постійно мають проблеми через те, що люди до мене постійно звертаються і вимагають, щоб я їм допомагав. Вирішити різноманітні проблеми з цими платами, я вирішив записати це відео. Як саме називається цей виробник, мені невідомо, оскільки він не має назви. Ці плати продаються під абсолютно різноманітними Aliexpress назвами машиніст, Клисере, Атермайтер. Більше за все, ці плати відомі під назвою Атермайтер або Атермітер. Спільного між цими платами є те, що модель називається ZX, нижнє підкреслення, а далі як СЕ номер або якась літера, наприклад, ZXEV3. Всі ці плати виробляються на одному заводі під керівництвом одного виробника. Мені довелося спілкуватися з декількома різноманітними представниками цього заводу, також перепродавцями цієї продукції. Їхнє ставлення до клієнтів абсолютно неадекватне. Вони знають про всі проблеми якості, вони знають про всі проблеми біосу. Вони знають про всі проблеми мікросхем, що десь колись щось відпадає, щось помирає, але їх це абсолютно не колишить. Їхнє ставлення таке: якщо ліду купують, ми робимо. Якщо тобі не подобається, не купуй, а нам тут розповідати, що та як необхідно покращити, не треба. Що ж, саме це я і раджу всім вам. Просто не купуйте ці ZX99 материнські плати, щоб потім вам не довелося запитувати мене, як вирішити тута або іншу проблему. Особисто в мене на руках було 8 різних ZX материнських плат, і всі ці плати отримали або мали проблеми. Можливо, це такий особливо унікальний випадок, але маємо, що маємо: всі вісім плат, які я мав і які я тестував, отримали наступні проблеми. В деяких відпав PCI-Express X16 слот, в деяких померла мережева карточка, в деяких померла аудіокарточка, в деяких згоріла система живлення. І ще є ZX Материнська плата на два сокети, яка досить часто відмовляється завантажитися, якщо встановлено два процесори. Окрім цього, ці плати також мають жахливий біос, мають проблеми сумісності з різною оперативною пам'яттю і досить часто буває так, що система просто працює нестабільно. Ваш комп'ютер, начебто, працює, ви виконали стрес-тести, все начебто стабільно. Проходить день, два-три, і комп'ютер просто вимкнувся, необхідно перезавантажуватися. І тестувати все заново. І воно начебто працює, ви намагаєтеся знайти проблему, проблему не знаходите, проходить день, два, три і комп'ютер знову просто вимикається. Саме через всі ці проблеми я дуже не рекомендую купувати жодну з цих ZX материнських плат. Навіть якщо ви в Ютубі знайдете чималу купу різноманітних оглядів, які стверджують, що плата більш-менш нормальна. Навіть в мене на каналі можна знайти огляди декількох ZX плат, які під час тестування поводилися адекватно, але пройшов місяць-два і плата померла. Зараз давайте подивимось на Aliexpress і я продемонструю, про які саме материнські плати йдеться мова. Ось, в мене тут з пошуку є лише X99, тобто ми маємо отримати найпопулярніші відповіді від Aliexpress на цей запит. Перше це машиніст, друга це Хуанан Чи, а ось третя це Атермітер X99. Ще раз, Атермітер це не назва материнської плати, Атермітер це назва Aliexpress магазину. І ось ця материнська плата, це саме той ZX, про який я е, щойно розповідав. Якщо подивитися трошки ближче на фотографіях, можливо, можна. Навіть знайти цю е, маркировочку ZX. Щось я його зараз тут не бачу, але зазвичай воно десь є. Що ж, давайте подивимось, які ще. Ось ще одна, ось ця чиїда X99. Чиїда це також не назва материнської плати, це назва інтернет-магазину Aliexpress. І це в нас також ZX99 щось. Виробляється на тому самому заводі, має ту саму вагидну якість і до купівлі не рекомендується. Що в нас ще є? Ось е, це двохсокет на Huanan G, ось цей клисре, це той самий ZX, ще один ZX. Йдемо далі. Ось це я не знаю. Можливо, також, можливо, ні. Це в нас машиніст, машиніст, це в нас чиїда або ще щось. Ось ця двосокітна материнська плата, про яку я також згадував, оскільки чимало підписників до мене звертаються, вони її придбали. Я гадки не маю. Навіщо люди купують цю найдешевшу. Материнську плату на два сокети, і найчастіша проблема з цією платою це те, що вона відмовляється завантажитися, коли встановлено два процесори. Навіть якщо ви маєте два абсолютно ідентичні процесори, ця плата все одно може відмовитися завантажитися при використанні двох процесорів. Також маємо всі стандартні проблеми, коли може відвалитися мережева карточка, може відвалитися аудіокарточка, або один з PCI-Express X16 слотів може просто перестати працювати. Повертаємося до результату пошуків. Що в нас ще є? Ось це той самий ZX. Далі йдемо ще раз той самий ZX, це в нас SZMZ, Тінша. Трохи кращої якості, ніж ZX. Там вже можна дивитися, яку саме плату купувати, яку не купувати. Ось ще раз цей самий ZX. Це в нас машиніст якийсь ось ще раз ZX. Йдемо далі. Ця не знаю. Можливо, ZX, можливо, ні. Давайте перейдемо на наступну сторінку, подивимось, що в нас тут є. Ще раз той самий ZX, ZX. Ще раз ZX. Далі це в нас Huananzhi, Huananzhi, Хунанжи, машиніст, Хванжи. Щось незрозуміле. Це в нас взагалі Asus, але без ціни. Йдемо, йдемо далі. Що можна ще знайти? Ось той самий ZX, ще один ZX і ще раз ZX, і ще раз ZX. Бачите, та сама плата під різними назвами: Атермайтер або Атермітер і Клисре. Тобто, ще раз нагадую, Атермайтер та Клисре це не назва материнської плати, це назва інтернет-магазину, що їх продає. Це в нас тінша, і я бажаю знайти ще материнську плату, яка дуже схожа до Huanan gx 99 f але то той самий ZX, який я не рекомендую купувати. Це в нас точно ZX, це не знаю, якесь зовсім незрозуміле диво. Ось це точно ZX. І ще один ZX. Що ж, ту плату, мабуть, вже зняли з виробництва, тому я не можу знайти її. У продажу, але загалом ви зрозуміли всі ці незрозумілі «ZX з Атермітер, або «ZX Чиїда, або «ZX Машиніст, або «ZX Клисари. Докупівлі не рекомендується, незважаючи на те, що в Ютубі можна знайти чималу купу позитивних оглядів, і на Aliexpress також можна побачити чималу купу позитивних відгуків, оскільки люди поспішають і залишають цей позитивний відгук через день-два або навіть без тестування материнської плати. А після цього плата помирає, відгук на Aliexpress залишити неможливо, відкрити скаргу неможливо, і ніхто про це не дізнається. А на цьому я завершу. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!